Про загальні збитки, завдані росіянами, і механізми компенсації поговоримо далі. Олег Пензін, експерт економічно-дискусійного клубу, доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, я вас також щиро вітаю. Пане Олеже, от власне, за даними Світового банку, завдані збитки Україні перевищують зараз 400 мільярдів доларів. Але от ця сума стосується тільки неокупованих територій. А як от ви розцінюєте ці розрахунки Світового банку? Ну, дивіться, все це надзвичайно попередньо. Ну, от сьогодні вночі окупанти зірвали Новокаховську дамбу. Ну, ми ж маємо розуміти, що це фантастичні витрати додаткові, і це різко збільшує загальний обсяг збитків, нанесених російським окупантом Україні. Правда? Ну, тобто, остаточна цифра можна говорити тільки тоді, коли буде перемога, коли будуть підведені відповідні економічні розрахунки і остаточно визначений загальний обсяг нанесених збитків. Кожен день, який продовжується війна, призводить до росту збитків. Тому що постійно йдуть ракетні атаки, постійно йдуть обстріли мирного населення, постійно йдуть обстріли критичної інфраструктури. Тому однозначно все це достатньо серйозно росте. Другий момент. Ви абсолютно правильно зауважили, що мова йде про оцінку збитків на підконтрольній Україні території. Коли починати говорити про те, що сьогодні відбувається на тимчасово окупованих територіях, там оцінити це є практично неможливо, тому що ну, зробити експертний аналіз і зібрати відповідні документи щодо нанесених збитків неможливо. Так що в даній ситуації цифра в 400 мільярдів доларів є надзвичайно попередня і, я би сказав, неостаточна. А на вашу думку, наскільки вона може збільшитися, якщо розглянути і окуповані території? Тому що, як ви зазначили, зараз там дуже складно порахувати. Наприклад, той же Маріуполь майже зруйнований вщент, Бахмут зруйнований, ну, і дуже багато міст. Дивіться, значить, ще минулого року, осінню минулого року, була достатньо представницька делегація України в Швейцарії, в Лугано, де обговорювалися питання, пов'язані з повоєнною відбудовою України. Там називалася цифра порядку 700 мільярдів доларів. Тобто, в дійсності все це є надзвичайно попередні цифри. Офіційні дані з приводу фізичного знищення на підконтрольних територіях об'єктів критичної інфраструктури і житлового фонду сьогодні оцінюються десь в 170-180 мільярдів доларів. Треба розуміти, що зруйнований бізнес – це не є тільки будинки і споруди. Зруйнований бізнес – це трошки більше, тому і цифри є інакші, які необхідні для того, щоб відбудувати це. Окрім цього, ще раз повторюю, загальний обсяг руйнувань, він не зупинився, він постійно збільшується. Не несуть, власне, величезну шкоду і обстріли в зоні бойових дій. Тому в даній ситуації, ще раз повторюю, ці цифри є надзвичайно попередні, і говорити про те, що вже остаточно визначені нанесені збитки, я думаю, що зарано. А які, от, власне, ви вже почали про це говорити, які критерії от використовуються зараз для включення зруйнованих об'єктів до реєстру збитків від війни? Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про підконтрольні території, власне, на прикладі Київської області були відпрацьовані механізми, яким чином, власне, через збір документів, через відкриття відповідних кримінальних проваджень щодо зруйнованого майна, має здійснюватися збір інформації з приводу нанесених збитків. Більше того, ті нанесені збитки, вони на сьогоднішній момент відкрити реєстр, який, власне, наповнюється інформацією, документально підтвердженою щодо, власне, цих збитків. Чому це настільки важливо? Тому що всі репараційні речі, тобто відшкодування Російською Федерацією нанесених Україні збитків, буде здійснюватися в судовому порядку. І, власне, оцей механізм, про який ми зараз говоримо, він однозначно буде передбачати підтвердження нанесених збитків. Тому настільки важливо є, коли є можливість збирати документальні підтвердження нанесених збитків і оформляти це у відповідності до чинного законодавства, залучаючи поліцію, щоб вони відкривали відповідні провадження. І таким чином формується, власне, перелік зруйнованого майна і нанесених збитків, які потім лягають в основу, власне, оцього відшкодування, яке має нести Російська Федерація.
Пане Олеже, от на сьогодні стосовно відшкодування, власне, на сьогодні в загальний обсяг заблокованих на заході російських резервів становить 300 мільярдів доларів. І, ну, як ми знаємо, це частина і Центробанку Росії, і фізичних, а також юридичних осіб Російської Федерації. А чи є механізм взагалі от ці гроші передати нам на відбудову? Можливо, цей механізм зараз відпрацьовується? Ну, дивіться, по-перше, з цифрою, яку ви назвали, далеко не все так однозначно. Чому? Тому що ми з вами говоримо приблизно про 300 мільярдів доларів, які є заморожені. Але коли починається конкретний підрахунок, навіть в Євросоюзі, то 50 мільярдів, наприклад, є приблизно у Бельгії. Це офіційні дані, підтверджені, що там є заморожені речі. 20 мільярдів доларів заморозила Велика Британія. На сьогоднішній момент є інформація по заморожених рахунках в інших країнах Євросоюзу. Але ще дуже багато активів не знайдено. Тобто мова йде про що? Мова йде про те, що формально є інформація про 300 мільярдів, в реальній дійсності називаються цифри порядку 140. Причому, коли ми з вами говоримо про те, що заморожені були ще й майно, власне, підсанкційних осіб, які причетні до фізичних осіб і юридичних, які причетні до збройної агресії, то там цифра оцінюється десь порядку 68 мільярдів доларів. Це ми з вами говоримо про винайдення і замороження. Але сам факт замороження не міняє право власності на ці активи. І, власне, тут починаються найбільш складні процеси, пов'язані із змінами в законодавстві. Гроші Центробанку Росії мають дипломатичний імунітет. І просто так взяти і їх передати Україні не є можливо, тому що немає відповідних юридичних механізмів. Заморожені активи, власне, фізичних осіб достатньо часто заморожені по статтях, які, власне, описуються як відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом, та фінансування тероризму. Тобто це не є прямі, скажімо, статті, які стосуються України. Це просто на сьогоднішній момент вимоги ФАТФ і ті кошти, скажімо, які заморожені, вони мають ознаки відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом. По результатах розгляду і по результатах судових переслідувань в тих чи інших країнах ті гроші будуть просто списані в бюджети цих країн, а не передані Україні. Сьогоднішній момент є механізм, який дає можливість кошти, які заморожені, без зміни поки що права власника, відправити на, скажімо, якусь роботу, там, на отримання доходу, і вже ті доходи передавати Україні для, як частину репарацій. Такий механізм сьогодні працює, і є вже певні ознаки того, як це відбувається. Але все рівно всі ті речі в країнах Євросоюзу, навіть при зміні законодавства, будуть проходити через судові розгляди. А знаючи судову практику Євросоюзу, це, ну, вибачте, не менше, ніж 10 років. Пане Олеже, на вашу думку, а як взагалі має от відбуватися фінансування, відновлення України? Виключно за рахунок репарації, або, можливо, частина репарації, а частина європейських або західних грошей, які от нам будуть надавати партнери. Як це має відбуватися? Ну, дивіться, вже на сьогоднішній момент відкриті донорські фонди, в яких донори закачують необхідні кошти, які потім будуть спрямовані на, власне, відбудову. Чого я вже згадував, їздила достатньо велика делегація в Лугано, українська. Там проводиться інвестиційний форум. Тобто наступний шлях, яким чином може відновлюватись українська економіка, це інвестиційні гроші. Гроші стратегічних інвесторів, які будуть приходити в Україну. До речі, ми вже чули від посадовців Брюсселю, посадовців Євросоюзу, заклики до бізнесменів, до великих корпорацій здійснювати інвестування в Україну як майбутню країну Євросоюзу. В даній ситуації це також є достатньо серйозний аргумент того, щоб сюди прийшли великі корпорації. Тобто другий шлях – це є чисто інвестиційні кошти, які будуть приходити і відбудовувати. І, власне, третій шлях вже – це репараційний шлях, шлях відшкодування Російською Федерацією нанесених збитків в Україні. Безперечно,
буде долучатися до, в першу чергу буде долучатися до відновлення українська держава, державний бюджет, основні, скажімо, перші, найтакі необхідніші видатки будуть, безперечно, лягати на плечі державного бюджету, і тут якраз допомагати будуть наші, нам наші партнери, які будуть давати відповідні кошти або у вигляді кредитів, або у вигляді грантів у державний бюджет, з якого, власне, і будуть фінансуватися ті чи інші відновлювальні роботи. Тобто напрямків є багато, але просто треба розуміти, що інвестор не прийде в країну доти, доки не будуть вирішені безпекові питання. Тобто однозначно ми чекаємо основний прихід інвестора після переможного закінчення війни. Власне, репарації також потягнуть певний період часу, і будуть вимагати зміни європейського законодавства і проведення відповідних судових процесів. Тому найперше і найголовніше, скажімо, джерело відновлення, яке вже на сьогоднішній момент працює, це кошти державного бюджету, власне, які формуються за рахунок допомоги наших партнерів і за рахунок, власне, грантів або кредитів, що Україна отримує. І як другий напрямок, це, власне, оці донорські кошти, які також будуть спрямовуватися на відновлення України. А все ж таки, от стосовно репарацій, на вашу думку, чи вдасться притягнути Росію от, до відповідальності і змусити платити репарації? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини. Дивіться, ситуація яка? Заставити Росію платити репарації – це є елемент соціальної справедливості, це є елемент справедливого устрою світу. Без цього, я думаю, в подальшому буде надзвичайно важко примусити будь-якого агресора нести відповідальність за ті збитки, що він несе в країні жертві. Тому я думаю, що світ обов'язково знайде механізми, яким заставить Російську Федерацію відшкодувати Україні нанесені збитки. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Олег Пензін, експерт економічного дискусійного клубу.